Череві Всім глядачам телеканалу Київ, каналу Європейської столиці на календарі п'ятниця, 17 червня, на годиннику 10 хвилин на другу. І ми традиційно у цей час розпочинаємо прямий ефір громадської приймальні. Коротко озвучую, які теми будемо піднімати сьогодні, і розпочинаємо наше спілкування. У другому блоці поради лікаря з головним лікарем Київської лікарні швидкої медичної допомоги. Поговоримо про сучасні можливості столичної швидкої, як правильно вибирати дитячі візки. Розкажемо у третій частині корисні поради про проблеми Округу номер 59 на оболоні та про роботу комісії з питань власності поговоримо з депутатом Київської міської ради від фракції Батьківщина Ганною Свериденко о 15.15. .15. Розпочинаємо незмінно з юридичної консультації. Сьогодні нашою темою буде сімейне право, а саме розподіл майна подружжя при розлученні. Вже за мить. Яким має бути ідеальне розірвання шлюбу без суперечок з приводу місця проживання дітей, без непорозумінь з аліментами, а також без майнових спорів? На жаль, такі випадки зустрічаються вкрай рідко, оскільки подружжя що нагромадило гори, образи та злості один на одного зазвичай складно домовитися. Справжні війни починаються, коли мова заходить про поділ майна. В цьому випадку на допомогу приходять чітко визначені рамки правового поля та норми законодавства. Про розподіл майна подружжя під час розлучення ми сьогодні говоримо з адвокатом паном Юрієм. Криворучко, пане Юрію, добрий день. Добре. Дуже рада вас вітати в нашій студії. Шановні глядачі, ще раз хочу нагадати тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Ми говоримо про розподіл майна подружжя при розлученні. Будь ласка, з цієї теми ми готові почути ваші запитання 223 сімдесят Активно долучайтеся до нашої розмови. Будемо раді чути кожного з вас. Отже, пане Юрію, сьогодні дійсно хочеться такі правові правові і звісно практичні питання розглянути, але почнемо з загального взагалі за законодавством. Яке майно підлягає поділу, власне? От за законом. Якщо говорити таким сухим правовим словом, вдаючись до подробиць щодо щодо статей кодексу, але mm -hmm. скажу загальними фразами, що все спільне майно, яке подружжям придбане під час шлюбу, є mm -hmm. таким, що вона поділяється. Крім деяких випадків, до цих винятків відноситься. По-перше, то, що отримала особа в дар, то, що особа отримала в спадок і деякі особисті особисті майнові права які людина отримує від від влади або від працедавця в інших випадках в більшості своєму все майно Розподіляється в рівних частках, якщо не буде інше зазначене, або в шлюбному договорі, або в договорі іншому, коли укладено вже після е, укладення шлюбу щодо розподілу майна, uh -huh. щодо виділу часток, поділу того вже, що придбано, придбано або інших якихось цивільно-правових договорів. От тут я хочу вас уважити. Ви про шлюбний договір одразу зазначили. От, скажіть, взагалі, з практики відсоток мирного врегулювання таких е, суперечок можна сказати, який наразі у нас? Скільки людей отак мирно можуть сісти і дійсно сказати, що дійсно половина тобі, половина мені, і все гаразд? Такий відсоток людей, на жаль, дуже малий. І uh -huh. це залежить від загальної правової культури, від правової куль... від культури як такої і правових знань. Якщо у західному суспільстві, де високоразвини відносини, як і сімейні, так і економічно, політичні, практично жодного кроку не робиться без консультації з юристом. І коли адвокат... Який отримає ну достатньо великі е, великі оплати належні оплати щодо своєї висококваліфікованої праці, може передбачувати, який буде бюджет такого судового процесу, то сторони замислюються: а чи варто починати спори? По перше, uh -huh. по-друге, чи е, варто застосувати спосіб медіації, тобто переговорів, і коли, е, як правило. Дві сторони самостійно, а частіше навіть за участю адвокатів укладають відповідний договір без передачі справи до розподілу до суду. Угу. Ну і в дуже великій кількості випадків ці спори запобігаються шляхом укладання шлюбного договору, який, на жаль, не розповсюджений тут рідко використовується. Рідко, з етичних міркувань, моральних ну, якось що ми не гордизвичайових. Просто коли сторони вважають, що. Навіщо нам обтяжувати любов якимось обов'язками? Завжди буде все в ружовому кольорі і будемо жити щасливо і помремо в один день. Так, я вам дуже дякую. Хочу ще раз нагадати, будь ласка, шановні глядачі. Ми говоримо про розподіл майна подружжя при розлученні. Долучайтеся до нашої розмови. І все ж таки, от за законодавством, дійсно, ми знаємо про те, що половина 50% відходить жінці, 50% – чоловікові. Які зараз найчастіше моменти спричиняють те, що ця частка чи збільшується, чи зменшується, що найчастіше зараз впливає: діти чи якісь інші фактори? Суд виходить із загального положення, коли розподіляється майно. А якщо добровільно, то е, нотаріальним шляхом посвідчення відповідного договору про розподіл майна, виділ якогось окремого майна, виділ частки, то нотаріуси таким же самим законодавством користуються. Що і судді що все майно придбане під час шлюбу, якщо не буде встановлено іншого, розподіляється в рівних частках. Але існують якісь е окремі е винятки. До цих винятків відносяться. По-перше, майно, яке не було спільно сумісним майном або спільним частковим майном подружжя, е і придбане до шлюбу, або отримане в дар, або у спадщину. Шляхом праці другого із подружжя чоловіка або дружини, воно збільшилося. Вона mm -hmm. в вартості або прибудова до будинку зроблена, або великий ремонт в квартирі, надбудова, добудова. Тобто поліпшення якості землі, яка вже знаходиться в приватній власності, тобто будь-які поліпшення, тобто збільшення майнового блага, угу. це є підставою для того, щоб сторона, по перше, зверталася до суду або добровільно визнавала право спільної сумісної власності на це майно так. на цю відповідну частку. А якщо сторони не домовляться, то шляхом звернення до суду, і тоді судовим рішенням визнається теж те ж саме. По друге, так так у, у випадку. Якщо сторони розлучаються, і е, з однієї сторін е, залишаються проживати діти. Угу. І... Недостатні буде коштів для духовного, фізичного, морального і інших аспектів виховання цієї дитини, крім визначених законодавством аліментних утримань, або недостатність, наприклад, або неможливість проживати разом спільно, то суд може відійти від принципів рівності часток і залишити або за стороною відповідне майно більшої вартості, або в ідеальних частці визначити, угу. що стороні буде належати Більша частка цього майна Неважливо, це. або о, нерухомості, або грошових коштів, або інших деривативів тобто замінників яким чином це можна довести? От якщо ми говоримо про перший випадок і про другий, якщо, наприклад, прибудова дійсно була зроблена у будинку, ми ж коли це робимо, ну з практики так одразу ж життя дивимося, ми ж ніяких документів не передбачаємо, що ми за свої кошти власні робимо прибудову. Яким чином потім це можна довести? І таке ж питання з приводу дітей: яким чином можна довести, що нам не буде вистачати коштів на те ж моральне і духовне забезпечення конкретної дитини. Почнемо з останнього питання, так, якщо, якщо діти вчаться в якійсь школі, і ця школа вже потребує якихось внесків, мається на увазі не благочинні внески, а реальні оплати, наприклад, платна школа або платні гуртки, секції, необхідність купувати ну, якийсь спеціальний інвентар. Якщо дитина потребує відповідного забезпечення для того, щоб отримати лікування, дороговартісні препарати, можливо, кімната, якщо виділяються дві маленькі, одна велика, друга маленька кімната, і, наприклад, якщо навіть сторона претендує на отримання більшої, а матір з дітьми, ну я беру під увагу частіший випадок, що діти залишаються з матір'ю. Недостатня по розмірам, то сторона може отримати в інших пропорціях або іншу іншу більшу кімнату, uh -huh. тобто відходить від ступені рівності. Дітей, так. так або частки залишаються тими ж самими, але порядок користування закріплюється таким чином, що більший простір залишається за матір'ю з дітьми, а менший кімната або приміщення за за батьком. Так. Але платять вони в відповідних частках за ці приміщення, але Право власності залишається тим самим угу. щодо щодо доказів Прибудово. відносно участі Але другого подружжя матеріальної участі. дійсно дуже важко. Практично ніхто з людей не думає, як він буде розлучатися, якщо таке нещастя станеться з сім'єю і не збирає спеціально документи, ну крім людей, ну таких дуже як, скрупульозних. Скрупульозних. Так. Знову ж, людей... ж таки, це може бути е, з психологічної точки зору вже розцінено, як підготовка до розлучення. Звичайно, ну, звичайно, звичайно. Такі, але такі люди є. На практиці вони є в судові, угу. в, в це, тому числі. Тому, можливо, що навіть і радує. Без, без суду, як правило, такі люди не, не обходяться. Угу. Щодо звичних, скажімо, таких людей, коли практика показує, що разом добудували, зробили проєкт вклади гроші, але проект, наприклад, цієї прибудови не узаконений. Uh -huh. І, наприклад, під час на час розділу майна цей проект залишає залишається як не невзаконене майно і розподіляється тільки то, що є. Тоді рекомендується на практиці спочатку зупинити це провадження судове щодо розподілу майна. А до моменту, поки, ну, якщо відповідна сторона, в іншому судовому провадженні, якщо не, не захоче органи реєстраційні добровільно, встановити, встановити узаконити це майно і долучити його до спільного. Угу. Крім того, збираються, наприклад, якщо чоловік. Так. як правило, він працює, а дружина залишає залишається за доглядом за дитиною, може просто не працювати, але утримувати будинок. Тобто, господиня дому ну, так, то що називається, ситуація. але фактично у неї нема посвідчень щодо щодо доходів. Незважаючи що на це, це рівні права. Але в цей самий момент батьки дружини можуть дати якусь зазначену суму, суму грошей. Uh -huh. І якщо, наприклад, ця сума також не зафіксована, це дуже часто батьки дали подарунок спільно для подружжя нічим не зафіксували. Тоді ну, для адвоката треба підіймати ну дуже глибоко копати і за, запитувати самостійно або через суд до працедавця чоловіка, який вважає, що саме він вкладав свої гроші. Uh -huh. А чи отримав він? Достатньо цих грошей для того, щоб поліпшити стан свого будиночку, наприклад, або зробити вартісний ремонт. Так. Тоді просто робиться додатково ще і експертиза щодо або оцінка майна. Щодо оцінювання майна в тому стані, який був до проведення поліпшувальних робіт, добудовних, надбудовних, прибудовних, угу. і в тому стані, скільки вартує, коштує це майно скільки після цього. Угу. І різниця між цим і є тією сумою, яка, яка становиться під знаком питання. А звідкіля вона взялася? І тут. Е Простір для адвоката, для... особливо я беру сторону жінки, так як в більшості випадків жінки наймають адвокатся, да тоді. Можна запропонувати чоловіку, а ну як кажуть, або ти поведеш мене в ЗАГС, або я до тебе до прокурора. Тобто, або якщо ти вважаєш, що тобі були якісь доплати, то ти не сплатив податки, і може за тобою буде в цивільно-правовому спорі ця частина, але ти ж не сплатив податки, заявляючи, що хтось тобі щось дав. Або будемо вибирати, що ми розподіляємо в в рівних часках або навіть навіть ти типу погоджуєшся з тим що мої батьки надали нам означену суму грошей на яку ми провели цю добудову або або ремонт тобто а як найчастіше взагалі такі ситуації, якщо дружина приходить от з такою пропозицією і каже, що ну або так, або не так, як чоловіки взагалі діють, що обирають, як правило, дружини з такими пропозиціями не приходять. Це вже досвід, навички адвоката ну, тобто це розглянути адвокат, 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 адвокат. не виокремлено спір щодо розподілу майна, а взагалі взяти сімейні стосунки на грані розриву їх. Тобто ми знаємо, що розірвання шлюбу. Аліментне утримання і це все, всі три окремі процедури, в які в окремих судових процесах розглядаються. Так. І е, колись можна почути консультації адвокатів, що е, розірвання шлюбу це не є дуже важкою справою, і можуть сторони без, обійтися без юристів е, для допомоги. Але це якщо брати тільки в уському сенсі. Якщо поставлено кілька завдань, тому треба дуже е, чітко просити сторону висловитися, які завдання взагалі після розірвання шлюбу сторона ставить ну, що утримання хочете? дітей, отримання алімент з е, е, чоловіка, залишення за знай... е, нею ну, бажання, хоча угу. б е, якоїсь означеної частини частини майна, е, інші якісь е, спори. Так, от е, беручи під увагу. Не тільки цей спор, з якими людина прийшла, треба як психолог, як взагалі сувокупності стратегічно визначити, які проблеми людини, і на нарисувати і стратегію, тобто правову позицію по всім питанням. І тоді вже переходиться до особистості опонента. Треба збирати відповідні відомості, щодо нього, а не тільки щодо того майна, а не так відокремлено, що це якийсь і